Удар демонструє відкритість. На публічних зборах членів міської організації «Демократичним шляхом» обрали нового керівника. Більшість голосів представники партії підтримали Тараса Іщенка. Івано-Франківська міська організація розпочала новий етап своєї роботи, розпочала його з відкритості. Те завжди, про що ми декларували, ми сьогодні показали збори міської організації, тобто рішення в Івано-Франківській обласній організації, також у всіх її структурних підрозділах, завжди будуть відкритими, завжди будуть в присутності всіх членів партії. Приступивши до виконання своїх обов'язків, новообраний голова зазначив, міський осередок рухатиметься по заданому обласною організацією напрямку. Це є 5 основних напрямків. Зокрема, це депутатська приймальня народного депутата Юрія Юрійовича Солов'я, де ми будемо приймати звернення від мешканців нашого міста і, відповідно, будемо реагувати. Друге – це є лікарняна каса. Третє – це є програма по енергозбереженню високоповерхових будинків. Четверте – це є юридична консультація з питань житлово-комунального господарства. І п'яте, саме актуальне, як на мій погляд, на сьогоднішній день, це є допомога учасникам АТО. Присутній на зборах народний депутат Ударівець Юрій Соловей у свою чергу закликав команду Удару на місцевих виборах гідно представити політсилу, адже за роки перебування у політичному полі України дана партія жодним чином не заплямувала себе. Удар прийматиме активну участь у місцевих виборах, Удар матиме свого кандидата на посаду міського голови і Удар боротиметься за перемогу на виборах до міської ради. Однозначно, що Удар буде в авангарді політичних процесів у місті Івано-Франківську. Водночас Юрій Соловей запевнив, тих, хто представлятиме Удар на місцевих виборах, обиратимуть відкрито, а не кулуарно. Зокрема, планують провести публічний партійний праймеріз, до якого залучать і простих мешканців міста.